Книга дванадцята. Корінф. Розділ перший. Історія КОРІНФА від часу його заснування. Теперішні парижани, які, ступаючи на вулицю Рамбюто з боку ринку, бачать праворуч від себе навпроти вулиці Мондетур, крамницю кошикаря, де за вивізку править корзина у формі постаті Великого Наполеона з написом Наполеон, увесь зроблений з лозин, не уявляють собі жахливих сцен, що відбувалися тут з 30 років тому. Саме тут була вулиця Шанврері, або як писали раніше. Шанврері і славетний ресторанчик Корінф, Читач пам'ятає сказане нами про споруджену на цьому місці барикаду, славу якої затьмарила правда барикада Сен Меррі. Ось на цю, зовсім забуту тепер барикаду вулиці Шанврері, ми збираємося кинути трохи світла. Нехай дозволять нам для більшої ясності вдатись до вжитого вже нами при описуванні ватерело способу. Той, хто схоче з точністю уявити собі скупчення будинків, які в ту епоху стояли біля церкви святого Евстафія в північно-східному кутку ринку, там, де кінчається вулиця Рамб'юто, повинен мислено накреслити літеру Н. Вершина її буде доходити до вулиці Сен-Дені, основа до ринку, вертикальні риси, це вулиці Гранд Трюандрі та Шанврері, а коса вулиця Птіт Трюандрі. Стара вулиця Мондетур Тур своїми численними колінами перерізала всі три лінії в багатьох місцях, і лабіринт цих чотирьох вулиць на просторі в сто квадратних туазів між ринком та вулицею Сен-Деніс з одного боку, і між вулицями Лебединою та проповідачів з другого утворював сім груп будинків оригінальної архітектури, різних розмірів, розташованих безладно і немов випадково. І відділених одна від одної вузенькими розколинами, як глиби в каменоломні. Називаючи їх вузенькими розколинами, ми даємо найправильніше уявлення про ці темні, тісні, звивисті вулички з дев'ятиповерховими будинками. Ці руїни були в такому дряхлому стані, що на вулицях Шанврері і Птіт Трюандрі будинки підпиралися балками, які йшли від одного фасаду до другого. Вулиці були вузькі, а канави широкі, і перехожому доводилося пробиратися мокрому брукові, мало не торкаючись схожих на льохи крамниць, величезних кам'яних з залізними обручами придорожних стовпів, колосальних куб сміття і воріт з важкими віковими ґратами. Вулиця Рамбюто знищила все це. Назва Мондетур, тобто Покручена гора, чудово характеризує покрученість цього шляху, ще краще вказувала на неї вулиця Пірует, яка трохи далі виходила на вулицю Мондетур. Вступаючи з вулиці сен Сен-Дені на вулицю Шанврері, перехожий бачив перед собою немов лійку, що звужувалась у далині. В кінці цієї дуже короткої вулиці прохід до ринку перегороджував ряд високих будинків. І перехожий міг би подумати, що потрапив у тупик, якби праворуч і ліворуч від себе не побачив дві чорні щілини, якими міг вибратися звідти. То була вулиця Мондатур, що одним кінцем з'єднувалася з вулицею проповідачів, а другим з вулицями Лебединою і птіт Трюандрі. В глибині цього ніби тупика, на розі правої щілини, виступаючи на вулицю, наче мис, стояв будинок, нижчий за інші. В цьому лише триповерховому будинку 300 років тому відкрився славетний ресторанчик. Веселим своїм гамором він виповнював квартал, описаний теофілем у таких двох рядках там розхитується жахливий скелет бідолашного коханця, що повісився. Місце було підходяще, і ресторанчик в ряді поколінь переходив від батька до сина. За часів матюрена Реніє цей ресторанчик звався Горщик Троянд, а оскільки тоді була мода на репуси, то на вивісті її був намальований рожевий стовп. У минулому сторіччі достойний натуар, один з повних фантазій художників, зневажених сучасною суворою школою, не раз напившись за тим самим столом, за яким напивався й реньє, намалював на рожевому стовпі гроно корінфського винограду. Зраділий власник ресторанчика змінив вивіску, замовивши написати золотими літерами над цим гроном «Корінфський виноград. Звідси ця назва Корінф. Скорочення взагалі надзвичайно природні для п'яниць, скорочення це зигзаг фрази. Корінф поволі скинув строну горщик троянд. Останній з династії власників ресторанчика, дядько Гюшлу. Не знаючи навіть історію свого закладу, наказав пофарбувати стовп у сині. В залі нижнього поверху був прилавок, на другому поверсі більярд. Крізь стелю проходила спіраль дерев'яних сходів, залиті вином столи, задимлені стіни, свічки, які горіли й удень. Таким був той ресторанчик. З нижнього поверху вели сходи, прикриті лядою до льоху. На третьому поверсі була квартира гюшлу, тут підіймалися сходами, що скидались більше на драбину, і були сховані за дверима у великій кімнаті, на другому поверсі, під дахом дві жалюгідні мансарди для служниць. Кухня була на першому поверсі, поруч зали з прилавком. Батько гюшлу народився, може, хіміком, а став кухарем. В його закладі не тільки пили, але й їли. Гішлу винайшов чудову страву, що подавалася тільки в нього фаршировані коропи, яких він називав кехбогга – товсті коропи, їли їх при світлі лойової свічки або кінкету часів Луї XVI за столами, де замість скатертини була прибита гвістками клайонка, приходили туди здаля. Одного гарного ранку гішлу вирішив, що добре було б сповістити перехожих про свою спеціальність. Умочивши пензель у чорну фарбу і маючи власну орфографію, як і власну кухню, він намалював на стіні такий знаменитий напис Карпес Хограс, тобто лови годину латиною. Взимку дощі та град змили С наприкінці першого слова і Г всередині другого, залишивши «Кахпе Хогас». Таким чином, з допомогою дощів та часу. Скромне гастрономічне оголошення обернулося на глибокодумну пораду. Виявилося отож, що, не знаючи французької мови, батько гюшлу знав латинську, що з кухні він зумів здобути філософію і що, бажаючи просто перевершити карема, зрівнявся з горацієм, і цікаво, що це означало також заходьте до мого ресторанчика. Нічого цього тепер не існує. Лабіринт Монде Тура в 1847 році значно розширили, і тепер його вже певно нема. Вулиця Шанврері і Корінф зникли під бруком вулиці Рамбюто. Як ми вже казали, Корінф був одним із місць, де сходилися курфейрак з приятелями, відкрив Корінф Грантер, він увійшов туди, приваблений написом лови години, а повернувся знову заради підсмажених коропів. Там пили, їли, галасували, платили мало, платили неакуратно, не платили зовсім, але зустрічали всіх завжди привітно. Батько Гішлу був добряча людина. Добряга Гішлу носив вуса оригінальна різновидність корчмаря. У нього завжди був невдоволений вигляд. Він бурчав на всіх, хто увіходив до нього, нібито хотів залякати своїх клієнтів. І, здавалося, був схильний більше сперечатися з ними, ніж давати їм суп. І все ж таки, повторюємо, приймали в нього завжди привітно. Це дивацтво притягувало відвідувачів до його закладу, і молоді люди казали Ходімо, подивимося, як супиться батько юшлу. Юшлу був колись учителем фехтування, іноді він раптом вибухав сміхом сердитий голос, мила людина. То був комік з трагічною зовнішністю. Найбільше любив він налякати когось, нагадуючи табакерки у формі пістолета, які замість стріляти викликають чхання. Дружина його бородата, дуже негарна істота, звалася Матінка Гюшлу. Коло 1830 року батько гішлу вмер. Разом з ним загубився й секрет фаршированих коропів. Невтішна вдова продовжувала утримувати ресторанчик, але кухня там почала підупадати і стала абсолютно неможливою. Вино, яке було завжди поганим, стало жахливим. А втім, курфойрак з приятелями і досі відвідував Корінф, з жалощів, як казав босюе. Вдова юшлу, хвора на задишку і бритка, постійно згадувала про село. Її вимова робила ті спогади не такими нудними. В неї були свої специфічні, з гострим слівцем мовні звороти, що ними вона присмачувала спогади своєї весняної пори життя в селі. Ото було щастя, як слухаю, бувало Берестянку, що виспівує в заростях лоду, запевняла вона. Зала на другому поверсі, де містився ресторан, була великою довгою кімнатою. Заставленою табуретами, ослонами, стільцями, лавами та столами, там же стояв старий більярд, ішли туди по гвинтових сходах, які закінчувалися в одному з кутків кімнати квадратним отвором, подібним до люка на кораблі, ця зала, освітлювана єдиним вузеньким вікном і завжди горящим кінкетом, була схожа на горище, всі меблі в ній дарма що на чотирьох ніжках. Поводилися так, ніби мали їх тільки три. Побілені вапном стіни прикрашали тільки вірші, присвячені мамгошлу. За десять кроків всіх дивує, за два страхає всіх вона, бородавка в неї в косі, сидить велика і масна, і страх бере що ту окрасу, ось вишморкне вона на вас, і що цей ніс цікавий надто, у рот їй западеться враз. Це було Написане вугіллям дуже добре описана в цих віршах мам Гошлу зранку до вечора з цілковитим спокоєм ходила повз них. Дві служниці матлот і жіблот на прізвисько, тобто назви страв, їхніх справжніх імен не знав ніхто, допомагали мам Гошлу ставити на столи кухлі з поганим вином та різні юшки, що подавали зголоднілим відвідувачам у череп'яних мисках. Матлот росла, огрядна, руда та криклива, колишня улюблена султанша небіжчика Гюшлу була бридкіша за будь-яку міфологічну потвору. Проте служниця завжди повинна поступатись господині, і все ж таки вона була менш бридка, ніж мам Гюшлу. Жіблот висока, тендітна, бліда блідістю, недокрів'я з Синцями під напівзаплющеними очима завжди виснажена і без сил, хвора, сказати б на хронічну втому. Вставала перша, вкладалась спати остання, прислуговувала всім навіть матлот, і мовчки крізь утому лагідно всміхалась невиразною сонною усмішкою. Входячи до ресторану, можна було б прочитати написаний курфейраком крейдою на дверях рядок часто й коли можеш. І їж коли наважуєшся? Розділ другий Веселощі перед бурею. ЛЕГЛЬ зимо, ми знаємо жив найбільше в жолі. Помешкання для нього було тим, що й галузка для птаха. Двоє приятелів жили разом, їли разом, спали разом. Усе у них було спільне, навіть музікета. Віруючи, миряни звуть таких біні, щось на кшталт двійнят. Ранком 5 червня вони пішли поснідати в корінф. У жолі був закладений ніс і сильний нежить, що почав передаватися леглаві. На леглі був полатаний фрак, а жолі був добре вдягнений. Коло дев'ятої ранку вони штовхнули двері корінфа і піднялися на другий поверх. Їх зустріли матлот і жіблот. «Устриць сиру та шинки. замовив легль. І Вони сіли до столу. У ресторанчику, крім них, не було нікого. Жіблот, впізнавши жолі та легля, поставила на стіл пляшку вина. Тільки вони почали снідати, як над люком з'явилася чиясь голова і чийсь голос промовив Я проходив повз, з вулиці почув чудесний запах сиру брі і увійшов». То був грантер. Він узяв табурет і підсів до столу. Побачивши грантера, жіблот поставила на стіл ще дві пляшки вина. Це становило вже три. Невже ти вип'єш дві пляшки? спитав у Грантера Легль. Грантер відповів Всі люди як один, один ти наївний. Коли ж це бувало, щоб чоловіка дивували дві пляшки вина. Інші почали з їжі. Грантер почав з вина. Він одразу випив півпляшки. У тебе, певно, дірка в шлунку, чи що? зауважив Леголь. А в тебе на лікті, відповів Грантер і, допивши свою склянку, додав. Справді, орле похоронних промов, твій фрак такий старенький. «А вже ж», – сказав Леголь, тому ми з ним і приятелюємо. Він набув форми мого тіла, він анітрохи не тіснить мене, він пристосувався до всіх моїх тілесних вад. він не перешкоджає жодному моєму рухові. Я відчуваю його тільки тому, що він мене гріє, старі костюми, як старі друзі. Це правда. Вигукнув жолі, встряваючи до діалогу. Старе обрання, як старі дрозі!» Тим паче, сказав Грантер, для чоловіка із закладеним носом. Ти з бульвару? спитав Легль. – Ні. А ми з Жолі щойно бачили, як проходила процесія. Чудове видовище. сказав жолі. Як спокійно на цій вулиці? скрикнув Легль. Хто сказав би, що Париж увесь кипить? Видно, що колись тут були самі монастирі. Дюбрель і соваль подають список їх, і Лебев теж. Скрізь навколо було повно ченців і взутих, і босих, і голених, і бородатих, і сірих, і чорних, і білих, і францисканців, і капуцинів, і кармелітів, і малих августинців, і великих, і старих аж кишіло. Не будьмо говорити про ченців. перебив його грантер. Розмови про них викликають бажання почухатись. Я проковтнув погану устрицю. скрикнув він. Мимоволі почнеш хандрити!» Устриці попсовані, служниці бридкі. Я тільки но проходив повз велику бібліотеку на вулиці Решельє. Про цю купу устричних шкаралуп, яку звуть бібліотекою, мені просто гидко думати. Стільки паперу, скільки чорнила, скільки мазні. І все це понаписували пером. Який дурень сказав, ніби людина, тварина двонога та безпера. А потім я зустрів одну мою гарненьку знайому. Прекрасно, мов весна, гідну називатися Флореаль. Негідниця сяє й щаслива, бо якийсь жахливий банкір, весь подзьобаний віспою, вчора зволив зазіхнути на неї. О горе! Жінки ласі на відкупників не менше, ніж на конвальї, кішки ловлять мишей, як і птиць. А два місяці тому ця дівча було ще розважливе в своїй мансарді й приладнувало маленькі мідні кружальця до корсетів. Не знаю, як зветься цей фах. Вона шила і спала на брезентовому ліжку, вирощувала горщик квітів і була вдоволена. А тепер вона банкірша. Перевтілення сталося сьогодні вночі. Я зустрів цю жертву вранці страшенно веселу, і гидко було те, що негідниця була сьогодні така ж гарна, як і вчора. На її обличчі не відбивався її банкір. Троянди відрізняються від жінок тим, що сліди залишені на них гусінню видні. а на землі нема більше моралі. Пошлюся на мирт, символ кохання, лавр символ війни, цю дурепу оливу, символ миру, яблуню, яка за малим не задушила Адама своїм зернятком, фігу, цю бабусю спідниць. А щодо права, то хочете ви знати, що воно таке? Галли зазіхають на клюзію. Рим протагує клюзії і питається в Галів, чим завинила вона перед ними. А Брен відповідає: Тим, чим завинила перед вами Альба, тим, чим завинили перед вами Фідени, тим, чим завинили перед вами Еквінці, вольські чи сабіняни. Вони були вашими сусідами, клюзійці наші. Сусідство ми розуміємо так само, як і ви. Ви вкрали Альбу, ми забираємо клюзію. Ви не візьмете клюзію, каже Рим. Брен здобуває Рим, потім він проголошує ве віктісь, горе переможеним. Ось що воно таке, те право. Скільки в цьому світі живих тварин, скільки орлів, скільки орлів мене аж обсипає морозом. Він простяг жолі свою склянку, в яку той налив вина, випив її і провадив далі. Майже не зупинившися над цією склянкою, що залишилась непоміченою ніким, навіть ним самим. Брен, який бере Рим, Орел, банкір, який бере гризетку Орел. Ні там, ні тут ніякої сором'язливості. Не будь мож вірити ні в що. Існує єдина реальність питий. Хоч які будуть ваші переконання, будете ви за півдня худого, як Кантон Урі, чи за півдня ситого, як Кантон Гларіс, дарма. Пийте! Ви кажете мені про бульвар, про процесію тощо. Ага, то буде значить ще одна революція. Мене дивує, що боженьки така убогість на засоби. Він мусить щохвилини замазувати сажею пази подій. Щось чіпляється, машина не йде. Зараз тобі революція. В бітного боженьки руки завжди чорні від такого мастила. На його місці я робив би простіше. Не запускав би щохвилини моєї машини. Рішучіше поводився з людським родом. Виплітав би події вічко по вічку, не вриваючи нитки, не мав би ніяких запасів чи якогось там надзвичайнішого репертуару. Ви кажете, те, що ви називаєте прогресом, посувають два рушії люди та події. На жаль, час від часу бувають необхідні винятки для подій, як і для людей, звичайної трупи не досить. Серед людей потрібні генії. Серед подій революції. Серйозні нещасливі випадки, закон, без них не обійдешся. А як подивишся на появу комети, то хочеться думати, що великі актори потрібні навіть небу. В той момент, коли цього чекають найменше, Бог наліплює на небесну твердь метеор. З'являється якась чудернацька зірка з величезним хвостом. І через неї помирає Цезар. Бруд ударяє його ножем, а Бог кометою. КРАК! Ось вам Північне Сяйво, ось вам революція, ось Великий муж. 93-й великими літерами. Наполеон на посту, комета 1811 року в горі Афіші. А, прекрасна синя афіша, вся засіяна сузір'ями несподіваних світил. Бум! Бум! Надзвичайне видовище. Підведіть очі вгору роззяви. Все несамовите, і зірка, і драма. Боженька. Це й забагато і замало. Його ресурси взяті з винятків здаються пишнотою. А насправді вбоство. Проведіння, друзі мої, мусить удаватись до крайніх заходів. Революція. Що ж це доводить? Що Бог у скрутному становищі. Потрібний державний переворот, бо увірвався зв'язок між сучасним та майбутнім, і Бог не може зв'язати обидва кінці. І це стверджує мої думки відносно багатства Єгови. Коли бачиш стільки тривоги вгорі і внизу, стільки убоства, скупості, скнарості та нужди на землі і на небі, починаючи від птаха, що не має зернятка, проса і кінчаючи мною, що не має ста тисяч ліврів ренти, коли придивишся до долі людської, дуже зношеної і навіть долі королівської, де бачиш вірьовку – згадайте повішеного принца Конде. Коли подивишся на зиму цю продуховану в зеніті, звідки дме вітер, коли бачиш стільки лахміття на новій порфірі ранку, що вкриває вершини пагорбів, бачиш росу, ці фальшиві перлини, бачиш наморозь, ці стрази, бачиш розпорошене людство і полатані події, бачиш, скільки плям на сонці і скільки западин на місяці, бачиш стільки бідності скрізь, то мені починає здаватися, що Бог небагатий. Виглядає він, правда, по-іншому, але я відчуваю, що він у скруті. Він дає революцію, як дає бал негоціант, каса в якого порожня. Не треба судити богів з їхньої зовнішності. Під позолотою неба я відчуваю бідний всесвіт, створене зазнало краху. Ось чому я невдоволений. Дивіться маємо 5 червня, а тут майже темно. Від самого ранку дожидаю я, що прийде світло. Воно ще не прийшло, я закладаю, що не прийде сьогодні день. Це неакуратність погано оплачуваного приказчика. Так, усе погано впорядковано, ніщо ні до чого не приходить. Цей старий світ зовсім розладнався. Я стаю на бік опозиції. Все перекручується, все світ дратує. Це як діти. Хто бажає їх, ті їх не мають, а хто не бажає, мають. В цілому я серджусь. А тут ще, орлезмо, мене сум бере через ту лисину. Мені соромно думати, що я в такому віці, як це коліно. А втім, я критикую, але не ображаю. Все світ те, що він є. Я говорю без ніякої злості і тільки для того, щоб очистити сумління. Прийміть вічний Отче, запевнення в моїй глибокій до вас пошані, свідчусь всіма святими Олімпу і всіма богами раю. Я не створений бути парижанином, щоб завжди, подібно волано між двох ракеток, перелітати рикошетом від групи ледарів до групи бунтарів. Я створений, щоб бути турком. І дивитись цілий день, як дурненькі східні жінки виконують чудові єгипетські танки, похітливій, мов сон, чистої душею людини, або босеронським селянином, або венеціанським дворянином, оточеним благородними дамами, або маленьким німецьким князем, який дає Германській конфедерації половину піхотинця, а на дозвіллі сушить свої штани на паркані, тобто на кордоні своєї держави, ось для якої долі я народився. Так, я сказав, що мусив би бути турком і не відмовлюсь від своїх слів. Не розумію, чому так погано ставляться, звичайно, до турків. Я гарний у Магомета. Поважаймо винахідника сиралів з гуріями та раю з одалісками. Не будьмо зневажати мусульманство, єдину релігію, прикрашену гаремом. Вип'ємо за це. Земля велика дурість. Ці йолопи, здається, збираються битись, розбивати один одному пики, вбивати один одного влітку, в червні, тоді як вони могли б під руку з якоюсь жінкою піти в поле та подихати ароматом скошеного сіна. І право, роблять забагато дурниць. Старий побитий ліхтар, який я тільки но бачив у тандитника, навів мене на думку, що прийшов уже час просвітити людство, але я знову починаю сумувати. Ось що значить проковтнути заразом попсовану устрицю і недоладну революцію. У мене знову похмурий настрій. О, жахливий старий світ. В ньому змагаються, підкопуються, продаються, вбивають і звикають до всього. І після цього випадку красномовства Грантер зазнав заслуженого припадку кашлю. До речі, про революцію, сказав Жолі. Маріус ніби серйозно закохався. А в кого невідомо? спитав Легль. Ні. Ні? Кажу ж тобі, ні. «Е, Кохання Маріуса. скрикнув Грантер. Уявляю собі, що це за кохання. Маріус туман і закохався в випари. Він з природи поетів, а поет значить безумний. Аполоне полоне Тімбрейський. Кумет, напевно, парочка той Маріус з своєю Марією або Маріетою, або Марією, або. Маріон, я звідси бачу їх, вони в такому екстазі, що забувають і цілуватись. Цнотливі на землі, вони з'єднаються в безкраї. Це душі, що мають почуття, а сплять вони на зорях. Грантер розпочав уже другу пляшку, і, можливо, збирався виголосити другу довгу промову, коли з квадратного люка над сходами виринула ще одна істота то був хлопець, якому не вийшло ще й десяти років, обшарпаний. Дуже малий, жовтий, з довгастим писком, живими очима, надзвичайно скуйовдженим волоссям, весь мокрий від дощу і з вдоволеним виглядом. Не знаючи, очевидно, нікого з трьох, хлопчик, проте, не вагаючись, звернувся просто до легля. Чи не будете ви, пан Босюе?» – спитав хлопчик. Так мене прозвали, відповів Легль. Чого тобі треба? А ось. Якийсь високий блондин на бульварі сказав мені, ти знаєш, матінку гюшлу? Знаю, кажу, на вулиці Шанврирі, вдова старика. Іди, каже, туди там знайдеш пана Босюе і скажеш йому від мене абетка. Це з вас жартують, правда? І він дав мені десять су. Жолі, позич мені десять су. попросив Леголь. Грантере, позич мені десять су. Звернувся він до Грантера. Разом це вийшло двадцять су. Які Легль передав дитині. Спасибі, пане, подякував хлопчик. Як тебе звати? спитав Леголь. «Наве, друга Вроша». «Залишайся з нами!» Залишайся з нами, сказав Леголь. І з нами поснідаєш, запропонував Грантер. Ні, не можу. відповів хлопчик. Бо я беру участь у процесії. Тож я кричу геть поліньяка. І занісши ногу якомога далі назад, на ознаку найглибшої пошани. Хлопець попрощався і пішов. Після того, як він пішов, Грантер узяв слово знову Це чистокровний гамен. Існує багато різновидностей їх. Гамен, який служить у нотаря, зветься Клерк, гамен на вулиці зветься Кухарчук, гамен у пекарні Пекарчук, гамен Лакей зветься Грум, гамен Моряк зветься Юнга, гамен Солдат зветься Барабанщик, гамен живописець – мазій». Гамен у крамниці побігач, гамен при дворі паж, гамен король це дофін, гамен Бог зветься немовля. Леголь тим часом міркував про щось і нарешті сказав Абетка означає похорон ламарка. А високий блондин анжольрас, який подає тобі знак, зауважив Грантер. Ну що ж, ідемо? спитав Босюе. — Пане, є дощ. Мовив Жолі. Я обіцяв іти у вогонь, а не під дощ. Я не хочу схопити нежить. Я залишаюсь, заявив Грантер, бо мені більше подобається сніданок, ніж катафалк. Значить, ми залишаємось, сказав Легль. — Тоді давайте пити. Можна пропустити похорон і не пропустити заколоту. А заколот. скрикнув Жолі. В цьому я беру участь. Легль потер собі руки. Мене ваша революція майже не цікавить. Будуть, виходить, виправляти революцію 1830 року, сказав він. Вона ріже в проймах народові. Мене ваша революція майже не цікавить, сказав Грантер. Я зовсім не почуваю ненависті до теперішнього уряду. Корону в нас врівноважує бавовняний ковпак. Скіпетр закінчується зонтиком. І в таку погоду, як сьогодні, Луї Філіп, гадаю, зможе використати свою королівську владу двома способами насварить на народ одним кінцем свого скіпетра і, відкривши парасольку на другому, насвариться на небо. В залі було темно, густі хмари вкривали небо. Ні в ресторанчику, ні на вулиці не було нікого, всі пішли дивитись на події. Що тепер, полудень чи північ? Крикнув Босюе. Нічого не видно. Дай світла жіблот. Грантер сидів, понурившись, і пив. Анжольрас зневажає мене, пробурмотів він. Анжольрас сказав собі жолі хворий, грантер п'яний і послав на ведо Босюе. Якби він зайшов до мене, я пішов би слідом за ним. Тим гірше для Раса. я не буду на його похороні. Ухваливши таку постанову, Боссюе, Жолі і Грантер залишились у ресторанчику. Близько другої години стіл, за яким вони сиділи, був весь заставлений порожніми пляшками. На ньому горіли дві свічки одна в мітному, зовсім зеленому свічнику, друга в шийці тріснутої пляшки. Грантер притяг Жолі та легля до вина, Жолі з леглем притягли грантера до веселощів. Щодо Грантера, то о півдні він відмовився від вина, цього не досить діячого джерела мрій. Вино у серйозних п'яниць має лише почесний успіх. У сфері сп'яніння існують біла і чорна магія. Вино тільки біла магія. Грантер був відважний п'яниця мрійник. Страшний морок сп'яніння, прочиняючись, не лякав, а приваблював його. Він кинув пляшки і перейшов на кухлі. Кухоль це безодня. Не маючи під рукою ні опіуму, ні гашишу і бажаючи затьмарити собі мозок, він удався до жахливої суміші з горілки пива й абсенту, що викликає таку страшну летаргію. З випарів пива, горілки й абсенту, й утворюється той свинець, що важким тягарем лягає на душу. Це потрійна пітьма, де потопає цей небесний метелик. І в тих туманно згущених у формі крила кажана плівчастих випарах народжується три німі фурії кошмар, темрява і смерть, що літають над заснулою психеєю. Грантер, правда, далеко ще не зайшов до цієї зловісної стадії сп'яніння. Він був надзвичайно веселий, і жолі з леглем вторили йому вони раз у раз цокались. До ексцентричності своїх думок і слів, грантер долучив ще й ексцентричність жестів. Сидячи верхи на табуреті з розв'язаним галстуком, спираючись лівим кулаком на коліно і тримаючи в правій руці повний кухоль, він урочистим тоном давав рослій служниці матлот такі накази Нехай відчинять двері палацу, нехай усі будуть членами французької академії і кожному буде дане право обіймати мадам гюшлу. Вип'ємо. І, звертаючись до мам Гюшлу, він додав О, стародавня, рокована звичаєм жінка. Наблизься, щоб я міг споглядати тебе. А Жолі кричав Матлот і жіблот, не давайте більше пити грантерові. Він проїдає шалені гроші. Всі божевільній нестримності він пожер уже за сьогоднішній ранок два франки дев'яносто п'ять сантимів. Хто це поздіймав без мого дозволу зорі з неба і поставив їх на стіл замість свічок? запитував Грантер. Бусюе, дуже п'яний, залишався спокійний. Ні на що не спираючись, він сидів на підвіконні відчиненого вікна, підставляючи під дощ спину і дивився на своїх друзів. Раптом позад себе він почув гамір, поквапливі кроки й крики До зброї. Бусюе обернувся і на вулиці Сен-Дані, на розі вулиці Шанврері, побачив Анжельраса з рушницею в руках Гавроша з пістолетом, Фейлі з шаблею, курфейрака зі шпагою, Жана Провера з мускетоном, компфера з рушницею, Багорейля з карабіном, і великий, озброєний і бурхливий натовп, що йшов слідом за ними. Вулиця Шанврері тяглась не більше як на постріл з карабіна. Зробивши з приставлених до рота долоней імпровізований рупор, Боссює крикнув Гей, курфейраку! Курфейраку!» Курфейрак почув оклик, побачив Боссюе і ступив кілька кроків по вулиці Шанврирі, гукаючи Чого тобі треба? яке розманулося з Куди ти йдеш? Будувати барикаду, відповів курфейрак. Ну, то, будуй тут місце підходяще. Правда твоя, Орле, згодився курфейрак, і по знаку Курфейрака вся юрба кинулася на вулицю Шанврері. Розділ третій Морок навколо Грантера починає густішати. Місце справді було чудове, вулиця, широка біля входу, звужувалась далі в тупик. Корінф виставав з ряду будинків, вулицю Мандетур легко було перегородити зліва чи справа. Атакувати можна було тільки з боку вулиці Сен-Дені, тобто з фронту й відкрито. Бусюе на підпитку мав окомір тверезого ганнібала. Як тільки туди вдерся натовп, переляк охопив усю вулицю, всі перехожі зникли, в одну мить по обидва боки крамниці, майстерні, ворота, вікна, жалюзі, віконниці всіх розмірів, починаючи від першого поверху й до мансард, зачинились по всій вулиці. Якась налякана стара жінка, щоб приглушити тріск рушничних пострілів, перед вікном на двох жердинах, на яких сушила білизну, повісила матрац. Відчиненим залишався тільки ресторанчик, з тієї простої причини, що туди посунула юрба. О, боже мій, боже мій. зітхала мам'ю шлу. Босю зійшов униз назустріч Курфейракові. Жолі, що підійшов до вікна, крикнув Тобі злід було взяти парасолю курфейраку! ти вхопиш нежить. За кілька хвилин з град перед вітриною ресторанчика було виламано з двадцять залізних прутів і розворочено десять туазів бруку. А з Багорейлем захопили й перекинули дороги такого собі торговця Ансо з трьома повними барилами вапна, які вони поклали під купи кругляків. Анжель раз підняв ляду до льоху, і всі порожні бочки вдови Гюшлу пішли на ту вапняну барикаду, прикривши її з флангів. Фейлі своїми руками звиклими фарбувати делікатні пластинки віял, під пер барила й дроги двома великими купами щепеню. Звідки його взяли, невідомо, зрештою, як і все інше. З фасаду сусіднього будинку зірвали балки і поклали їх на бочки. Коли Боссюе з курфейраком обернулися, більше, ніж половину вулиці перегороджувала барикада, вища за зріст людини. Ніщо не будує так добре, як руки народу, що будують руйнуючий. Матлот і жіблот приєдналися до тих, що працювали. Жіблот носила щебінь і допомагала будувати барикаду, хоч і була втомлена. Кругляки з бруку вона подавала з таким же сонним виглядом, як і воно. В кінці вулиці проїздив омнібус, запряжений двома білими кіньми. Босюе перестрибнув через вулицю, побіг, зупинив омнібус, запропонував пасажирам вийти, подав руку дамам, відпустив кондуктора і повернувся з омнібусом, ведучи коней за повіття. Перед корінфом омнібуси не їздять, сказав він. Нон ліцет омнібус, adire діре корінтус. Тобто гра слів. Не личить усім під'їздити до корінфа. Через мить розпряжені коні брели кудись вулицею Мондетур, а перекинутий на бік омнібус доповнював барикаду. Спантеличина мадам Юшлу ховалася на другому поверсі, блукаючим поглядом дивилась вона, нічого не бачачи, і тихо скрикувала. Крик жаху не насмілювався вихопатися з її горла. Це кінець світу. Бурмотіла вона. Жолі цілував мам'ю шлу в товсту, червону, поморщену шию й казав Грантерові Друже мій, шию жінки я завжди вважав за щось надзвичайно гарне. Але Грантер дійшов уже вищого ступеня піднесення. Коли матлот повернулася на другий поверх, він схопив її за талію і, регочучи, штовхав до вікна. Матлот бридка!» – кричав він. Матлот ідеал бридоти. Матлот Химера, ось таємниця її народження. Якийсь готичний пігмаліон, що робив ринви на соборах, закохався в одну з них, найбридкішу. Він ублагав Амура одухотворити її, і, як наслідок, з'явилася матлот. Гляньте на неї, громадяни. Волосся у неї кольору свинець хромату, як у коханки Тіціана, але вона гарна дівчина. Ручуся вам, битиметься вона добре. У кожній гарній дівчині сидить герой. А щодо матінки Гюшлу, то це хоробра стара. Дивіться, які в неї вуса. Вона дістала їх у спадщину від свого чоловіка. Гусар жінка, правда? Вона теж битиметься. Вдвох вони лякатимуть всю околицю. Товариші, ми скинемо уряд. Це вірно так, як і те, що існує 15 проміжних кислот між кислотами маргариновою та фірміатною. І зрештою, мені то абсолютно байдуже. Панове, мій батько завжди зневажав мене за те, що я не міг зрозуміти математики. Я розумію тільки кохання та волю. Я, грантер, душа хлопець. Я ніколи не мав грошей, не звик до них, і тому їх мені ніколи не бракує. Але якби я мав гроші, то бідних не існувало б. Ви побачили б? О, куди краще ішло б усе, якби в людей з добрішим серцем були товсті гаманці. Уявляю собі Ісуса Христа із достатками Ротшільда. Скільки добра зробив би він? «Матлот, поцілуйте мене, ви пристрасні і полохливі, твої щоки вимагають поцілунку брата, а твої губи поцілунку коханця. Замовчи п'янюго, сказав курфейрак. Я, капітул і майстер Ігор, на честь флори, відповів Грантер. Анжель Рас, який з рушницею в руках стояв на гребані барикади. Підвів своє прекрасне, суворе обличчя. Анджольрасі, ми знаємо, сполучались прикмети спартанця і пуританина. Він помер би разом з Леонідом під фермопілами і разом з Кромвелем спалив би дрогеду. Грантере. крикнув він. Іди кудись в інше місце просипатись після пиятики. Не без чести барикади! Ці гнівні слова справили на грантера дивне враження. Можна було подумати. Ніби йому хлюпнули в обличчя склянку холодної води. Він, здавалося, раптом протверезився, сів, сперся ліктем на стіл біля вікна, з невимовною ніжністю глянув на Анжоль Раса і сказав Ти ж знаєш, я вірю в тебе. Забирайся. Дозволь мені поспати тут. Іди спати в іншому місці. крикнув Анжоль Рас. Але Грантер. Не зводячи з нього свого каламутного і ніжного погляду, настоював. Дозволь мені спати тут, поки я не умру. Анжель раз з презирством глянув на нього Ти, Грантере, не здатний ні вірити, ні мислити, ні бажати, ні жити, ні вмерти. От побачиш, серйозним тоном відповів Грантер. Він промимрив ще кілька незрозумілих слів. Потім голова його важко впала на стіл, як то, звичайно, буває в другій фазі сп'яніння, куди несподівано й грубо штовхнув його раз, зараз же заснув. Розділ четвертий. Спроба втішити вдову гюшлу. Багорель, у захопленні від барикади, кричав Ось ми й декольтували вулицю. Як це красиво. Курфейрак, потроху руйнуючи ресторанчик, намагався втішити вдову гюшлуб. Чи не скаржились ви якось матінку юшлу, що на вас подали до суду за те, що жіблот витрушувала з вікна килимок, який лежав перед ліжком? Так, так, любий пане Курфейрак. о Боже. То ви хочете пустити у ваше жахливе діло ще й цей стіл. І не тільки за килимок, а ще й за горщик з квітами, який упав з мансарди на вулицю. Уряд узяв з мене сто франків штрафу. Хіба це не Гідота? Ну, то ми помстимось за вас, матінко гішлу. А втім, в такій помсті матінка гюшлу не бачила багато користі для себе. Її задовольняла, як ту арабку, що, діставши від чоловіка ляпаса, побігла до свого батька скаржитись і вимагала помсти, кажучи Ти, батько, мусиш відповісти йому образою за образу. А по якій щоці вдарив він тебе? спитав батько. По лівій. Тоді батько вдарив її у праву щоку й промовив Тепер ти мусиш бути вдоволена. Піди й скажи своєму чоловікові, що я дав ляпаса його дружині, бо він дав ляпаса моїй дочці. Дощ ущухав. Підходило поповнення. Робітники принесли під блузами барило пороху, корзину з пляшками сірчаної кислоти, два чи три карнавальні факели. І кошик повний каганчиків, що залишились від святкування іменин короля, а святкували їх зовсім недавно, 1 травня. Переказували, ніби все це прислав один бакалійник з Сен-Антуанського передмістя, пепен наймання, розбили єдиний ліхтар, що був на вулиці Шанврерії, такий же на вулиці Сен-Дені, і всі ліхтарі на сусідніх вулицях. Мондетур, Лебединій, Проповідачів, Грант і Птіт Трюандрі. Анджолі Рас, Компфер і Курфайрак керували всім, будували водночас дві барикади, обидві вони примикали до Корінфа і утворювали прямокутник. Більша замикала вулицю Шанврері. друга вулицю Мондетур з боку вулиці Лебединої. Ця остання барикада дуже вузька. Була споруджена з самих бочок та кругляків, працювали коло них чоловік п'ятдесят, тридцять з них були озброєні рушницями, тимчасово оптом позиченими ними в крамниці дорогою сюди. Важко уявити собі щось дивніше та строкатіше за цей натовп на одному була куртка, а при ньому кавалерійська шабля та два сідальні пістолети, другий був у самій жилетці. У круглому капелюсі із порохівницею на шиї. У третього груди були вкриті дев'ятьма аркушами сірого паперу, і мав він при собі лимарське шило. Один кричав Знищимо їх усіх до останнього і умремо на вістрі нашого багнета. А багнета в нього й не було. Ще один нап'яв поверх сюртука шкіряну портупею та патронтаж з мундира національної гвардії. А на патронташі червоними нитками вишив громадський лад було багато рушниць з номерами легіонів, мало шапок, жодного галстука, багато голих рук, кілька списів. Додайте до цього найрізноманітніші віки, найрізноманітніші обличчя, блідих молодих людей, засмаглих портових робітників. Всі поспішали, допомагали один одному, обговорювали шанси на успіх. Коло третьої години, мовляв, надійде підмога. На один полк можна цілком покластися. Париж повстане. Жахливі теми розмов, до яких підмішувалася сердечна життєрадісність. то були, немов брати, хоч вони не знали навіть, як кого звуть. У великих небезпеках гарно те, що в них і незнайомі стають братами. В кухні розвели вогонь і заходилися виливати кулі з кухлів, ложок, виделок, усього олов'яного посуду, що був у ресторанчику. Працюючи, пили. На столі між склянками лежали розсипані капсулі та дріб. У більярдній мам'ю шлу, матлот і жіблот, по різному переживаючи жах, що охопив їх. Одна приголомшена, друга задихана, третя віджила, дерли старі ганчірки і скубли корпію. Їм допомагали троє повстанців волохатих, бородатих та вусатих чоловіків, які майстерно, немов швачки, розсмикували тканину і викликали трепет у цих жінок. Високий на зріст чоловік, що на нього курфейрак, компфер і Анжель Рас звернули увагу, коли він приєднався до процесії на розі вулиці Більє, працював коло меншої барикади і стався там у пригоді. Гаврош працював коло більшої. Молодий же чоловік, що дожидав курфейрака в нього вдома і питався про Маріуса, зник приблизно в той момент, коли перекидали омнібус. Цілком щасливий, весь сяючи, Гаврош був душею роботи. Він ходив скрізь, підіймався, спускався, знову підіймався, кричав, кидав до тепи Здавалось, він був там, щоб підбадьорити всіх. Що спонукало його? Нужда. Чи були в нього крила? Були його радість. Гаврош крутився, як вихор, його бачили всюди, його чули завжди. Він виповнював собою простір, бо був водночас скрізь, його повсюдність просто дратувала, в його присутності припинити роботу було не можна. Величезна барикада почувала його на своїх крижах. Перед ним ніяковіли ледарі він оживляв лінивих, він додавав духу втомленим, будив замріяних. Одних він звеселяв, другим надокучав, третіх сердив. Всіх розворушив. Він то штиркав якогось студента, то щепав робітника, то зупинявся, щоб іти далі. Він літав над усією цією метушнею та роботою, перестрибував з місця на місце, шептав, бурчав і надокучав усім, неначе муха коням, запряженим у колосальний віз революції. Його маленькі руки безнастанно рухалися, його маленькі легені невтомно працювали. Сміливо! Ще кругляків, ще бочок, ще матеріалу. Де його знайти? Трохи щебеню затолити цю дірочку. Ваша барикада зовсім маленька. Треба зробити її вищою. Кладіть усе, підпирайте всім, тягніть усе, ламайте будинок. Барикада це мішанина всякої всячини, як чай, тітоньки жібу. Ось вам скляні двері. Ці слова здивували працівників. Скляні двері? повторив хтось. Що ж, по твоєму робитимемо ми з ними прищику. Ех ви, геркулеси!» – відповів Гаврош. Та скляні двері чудова річ для барикади. Вони не зупиняють атаки, але утруднюють їх здобуття. Ви, значить, ніколи не крали яблук з за муру, в гребінь якого встромлені шийки пляшок. Адже скляні двері зріжуть мозолі на ногах національних гвардійців, коли вони схочуть зійти на барикаду. Чорт забирай. Скло це зрадник. Е. Фантазія у вас не буйна, товариші. Гавроша тільки страшенно дратував його пістолет без курка, і він переходив від одного до одного, вимагаючи. Рушницю. Рушницю. Чому не дадуть мені рушницю? Рушницю тобі? здивувався компфер. А чому ні? відповів Гаврош. Я ж мав її, коли в 1830-му ми сперечалися з Карлом Десятим. Рас знизав плечима. Коли їх буде досить у дорослих, тоді дадуть і дітям. Гаврош гордо повернувся до нього. Якщо тебе вб'ють раніше за мене, я заберу твою рушницю. Хлопчисько, сказав Рас. Жовтодзьобий. сказав Гаврош. Розмову їхню увірвав якийсь елегантно вдягнений випадковий перехожий. Ідіть до нас, молодий чоловіче. крикнув йому Гаврош. Хіба ви не хочете нічого зробити для батьківщини? Елегантний перехожий зник. Розділ п'ятий готування. Тогочасні газети, які казали, ніби висота барикади на вулиці Шанврері, цього запевняли вони, майже неприступного спорудження досягала рівня другого поверху, помилялися. Насправді, висота її не перевищувала 6-7 футів, збудовано її було так, щоб її захисники могли при бажанні або ховатись за неї. Або висуватись над нею, чи навіть сходити на її гребінь по чотирьох рядах кругляків, покладених зсередини один на одний, на зразок сходів. Зовніш з фронту, зроблена з куб кругляку та бочок, з'єднаних балками та дошками, присуненими в колеса дрог ансо і перекинутого омнібуса, барикада дійсно мала грізний і неприступний вигляд. Відтулена, досить широка, щоб могла пройти одна людина, була залишена між стіною будинку і протилежним від шинку краєм барикади. На той випадок, коли б довелося робити вилазку. У барикаду встромили і закріпили мотузками, сторчма дишло омнібуса, і на ньому маяв прив'язаний червоний прапор. Маленької барикади Мондетур, схованої за будинком, де містився ресторанчик, не було видно. Обидві барикади утворювали грізний радут, Анжель Рас з Курфейраком не вважали потрібним забарикадовувати другий кінець вулиці Монде Тур, що вулицею проповідачів з'єднувався з ринком. Вони, очевидно, хотіли зберегти можливість сполучатися з зовнішнім світом, і мало боялися атаки з боку небезпечного і незручного для нападника провулку проповідачів. Коли не рахувати цього проходу, що його фолар своєю стратегічною мовою назвав би кишкою та вузької відтулини на вулиці Шанврері, то середина барикади, де гострим кутом виставав ресторанчик, являла собою неправильної форми чотирикутник, закритий з усіх сторін. Між високою барикадою і високими будинками в глибині вулиці залишався проміжок кроків у двадцять завширшки. І барикада, можна б сказати, спиралася на ці будинки, які всі були заселені, але зачинені згори донизу. Всю цю роботу було виконано без перешкод менше, ніж за годину, причому відважна жменька будівників не бачила за той час жодної ведмежої шапки, жодного багнета. Випадкові перехожі буржуа, які в момент заколоту насмілювались показуватися на вулиці Сен-Дені, прискорювали ходу. Як тільки помічали барикаду на вулиці Шанврері. Коли закінчили будувати обидві барикади і встромили в одну з них прапор, з ресторанчика витягли на вулицю стіл. Курфейрак став на нього, раз приніс квадратну скриню, і курфейрак відчинив її. В скрині було повно патронів. Побачивши патрони, здригнулися і найвідважніші, і на момент запанувала тиша. Курфейрак, усміхаючись, роздав патрони. Кожен одержав по тридцять штук. У багатьох був порох, і вони заходилися готувати нові патрони, самі виливаючи кулі. Барило з порохом стояло на столі біля дверей, і його приберігали. Сигнал на збір, не стихаючи, лунав по всьому Парижу, і на монотонний звук його на барикаді перестали нарешті звертати увагу. Цей звук, то наближаючись, то віддаляючись, котився зловісними хвилями. Всі, не поспішаючи, з урочистою серйозністю заряджали рушниці і карабіни, Анжель Рас виставив трьох вартових поза барикадою одного на вулиці Шанврері, другого на вулиці Проповідачів, третього на розі вулиці Птіт Трюандрі. І, спорудивши барикади, визначивши кожному місце. Зарядивши рушниці, розтапивши вартових, самі на цих страшних вулицях, де ніхто вже не проходив, оточені німими і, немов мертвими будинками, де не почувалося жодного руху людини, оповиті дедалі густішим смерком ночі, що наставала, посеред цієї темряви та мовчанки, в яких почувалося наближення чогось жахливого і трагічного, озброєні, рішучі, спокійні, вони чекали. Розділ шостий. Очікування ЩО ж робили вони, очікуючи? Про це ми мусимо розповісти, бо воно належить історії. Тоді як чоловіки робили патрони, а жінки скубли корпію, тоді як великий казан, повний свинцю та олова, з яких виливали кулі димів на горящі жаровні, тоді як вартові з рушницями в руках охороняли барикаду. Тоді як Анжель Рас, якого не можна було відірвати від роботи, стежив за вартовими, компфер, курфейрак, Жан Прувер, Фейлі, Босюе, Жолі, Багорель і ще дехто знайшли один одного і зійшлись як в найбільш мирні часи своїх студентських бесід, і в одному з кутків ресторанчика, перетвореного на каземат, за два кроки від спорудженого ними редуту, прихиливши заряджені карабіни до спинок стільців. Ці прекрасні юнаки перед останньою своєю годиною декламували любовні вірші. Які саме? А ось вони. Чи згадуєте ви прекрасний вік наш ранній, коли всміхалося нам щастя кожну мить? І в серці в нас було лише одне бажання удвох ділить любов та в модному ходить. Ті дні, коли ваш вік, приклавши до мойого, ще сорока нам літ не сповнилось обом. І, сходячи до нас в оселю нашу в богу, нам навіть і зима була весняним сном. О, час той, Маюель в промовах відзначався, сідати за бенкет, юрба париська йшла, Фуа з стрибун, а я, я наштрикався на шпильку, що у вас в корсажі десь була. На вас дивитись, я в суді не мав роботи, і з вами в прадо йшов. Де нас чекав обід, всіх вабив вигляд ваш. Здавалося, стоту, що погляд кидають троянди вам услід. Я їх розмову чув, яка гарненька й мила, Від зачіски її йде аромат тонкий. Напевно, під плащем вона ховає крила, як гарно на чепці розпущені стрічки. Ми йшли, рука моя весь час твою стискала. Сама жива любов, здавалось, так усім, в подружжі нашому щасливо обвінчала Ясного квітня цвіт із травнем запашним. Самітно живучи, ми жадібно ковтали кохання нашого, плідрайський заказний. Ще слово з вуст моїх не сходило, як слало, Вже серденько твоє коханцю відгук свій. Сорбонна нам була тим боколічним краєм, де за коханою весь час їйшов, як тінь. Отак, кохаючи, ми з запалом вивчаєм по карті ніжності край, де бренить латинь. Майдан Мобера, ти старий майдан дофіна, Як натягала ти в один з весняних днів панчішку чарівну, мені, здавалось, лине в горищі нашому. Блиск зоряних вогнів, читав Платона я, Нічого не навчили мене книжки його, Мальбранша ламанне, все благо й мудрість ти одна мені явила, обдарувавши раз Трояндою мене. Я був твій раб, а ти, моя раба коханка. Як прагнув я тебе? О, те горище, де хазяйнувала ти! Ще не вдягнувшись зранку, У дзеркалі твоє обличчя молоде. Скажи, хіба могли ми спогади згубити про ті часи, коли нам блиск зорі світив? Про газ і про муар, стрічки і любимі квіти, про мову, що вжива цілунки замість слів. З тюльпаном горщик був садочком любим нашим, спідницю на вікно ти вішала свою. От сіли ми, беру полив'яну я чашу, Тобі ж фарфорову я чашечку даю, Згадай ті прикрості, що нас обох смішили, Боа загублене на вулиці якось, Ще муфта спалена, Портрет Шекспіра милий, Щоб повечерять раз продати довелось Я був же брак і щедрою булати, Себе віддаючи моїм палким вустам. Томданте, нам служив столом, і ласувати за ним каштанами було так любо нам. Згадай, як ти зайшла у мій притулок скромний, і згодилась, щоб я тебе поцілував, як потім вийшла ти, рожева, вся і томна, я весь блідий лишився і в Бога вірить став. Кохана, озгадай хвилини раювання. Косинки, пригадай, що дерлись на нівець, оскільки ж то зітхань у поривах бажання неслося до небес із наших двох сердець. Година місце, збуджені спогади юності, кілька зірок, що починали блищати на небі, жалібна тиша безлюдних вулиць, неминучість в найближчому часі надзвичайно важливих подій. Надавали якоїсь болісної принадності цим віршам, що їх півголосом декламував у сутіні Жан Провер, який, казали ми, був поетом ніжності. Тим часом на меншій барикаді засвітили каганчик, а на більшій восковий факел з тих, які під час карнавалу на масницю бачиш на передках карет, наповнених масками, що їдуть до куртіль. Ці факели, казали ми. Доставили з сен Антуанського передмістя. Факел був у своєрідній клітці з кругляків, що захищала його з трьох боків від вітру, мала одну сторону відкриту, і стояла так, що світло факела падало на прапор. Вулиця й барикада залишалися зануреними в морок, і видно було тільки червоний прапор, зловісно освітлюваний, немов величезним потайним ліхтарем. Світло це надавало червоногарячому прапору якогось жахливого багрянцю. розділ сьомий Чоловік, що приєднався до повстанців на вулиці Білет. Настала ніч, ніхто не з'являвся, чути було тільки невиразний шум, а подекуди постріли, але далекі, неінтенсивні інтенсивній й нечасті. Цей тривалий перепочинок доводив, що уряд не гаяв часу і збирав сили. П'ятдесят чоловік чекали шістдесят. Анжульрас почував, що його починає брати нетерплячка, характерна для міцних душ на порозі страшних подій. Він пішов до Гавроша, який робив патрони в залі ресторану, при непевному світлі двох лоєвих свічок, з обачності поставлених на прилавок, бо на столах був розсипаний порох. Назовні ці дві свічки не відкидали жодного променя світла. На верхніх поверхах повстанці з обережності зовсім не засвічували світла. В той момент Гаврош був дуже заклопотаний, але не патронами. Чоловік з вулиці Білет тільки но ввійшов до ресторану і сів до найменш освітлюваного столу, йому припала піхотна рушниця великого розміру, яку він тримав між колінами. До цього моменту захоплений силою втішних речей. Хлопець навіть не бачив його. Коли він увійшов, Гаврош, милуючись його рушницею, машинально кинув на нього погляд, а коли незнайомий сів, гамен раптом зірвався на ноги. Кожний, хто стежив би за цим чоловіком, неодмінно помітив би, як пильно придивлявся він до всього й на барикаді, і серед загону повстанців. Зате, війшовши до ресторану, він неначе замислився. І не бачив нічого. Гамен наблизився до цього замисленого незнайомого і почав навшпиньки походжати навколо, як ходять тоді, коли бояться збудити заснулого. Разом з тим, на його дитячому обличчі, водночас такому зухвалому і такому серйозному, такому пустотливому і такому глибокодумному, такому веселому і такому суворому пробігали всі гримаси властиві дорослому, що означали. Ні, це неможливо. Я помиляюсь, я марю. Невже? Ні, не може бути. А втім, ні. То що?» Гаврош розхитувався на п'ятах, стулював у кишенях кулаки, крутив шию, мов птах, непомітно випинав нижню губу, знак найвищого рівня своєї проникливості. Він був уражений, вагався, не вірив, був переконаний. Засліплений на обличчі в нього лежав вираз головного євнуха, який на невільницькому ринку серед потвор знайшов венеру, або аматора художника, який у купі мотлоху впізнав Рафаеля. Все в ньому було в дії, і чутливий інстинкт, і комбінаторський розум. Гаврош, очевидно, натрапив на незвичайну подію саме в розпалі його хвилювань. До нього підійшов Анжоль Рас. Ти малий, сказав Анжоль Рас. і тебе не побачить вийди на барикаду, прослизни попід будинками, оглянь вулиці, а тоді розповіси мені, що там робиться. Гаврош зіп'явся навшпиньки. То, значить, і малі придатні до чогось. Це дуже добре. Я йду, а ви звіряйтесь на малих і не довіряйте дорослим. І, підвівши голову та стишивши голос, Гаврош показав на чоловіка з вулиці Білет і спитав Бачите цього довгого дядю? Ну, це ж Ти певний? «Немає двох тижнів, як він за вухо стягнув мене з карнизу королівського моста, де я дихав свіжим повітрям. Анжель раз швидко відійшов від гамена і шепнув кілька слів робітникові спорту, що був там. Робітник вийшов і майже зараз же повернувся з трьома іншими. Ці четверо чоловіків, четверо плечистих носильників непомітно стали за столом, на який спирався незнайомий з вулиці Білет. Вони, очевидно, були готові кинутись на нього. Тоді Анжоль раз наблизився до нього і спитав Хто ви? При цьому несподіваному запитанні незнайомий аж підскочив. Він занурив погляд у глибину чистих очей Анжольраса і, здавалося, вхопив його думку. Усміхнувшись усмішкою повною презирства, енергії та рішучості, він з гордовитою поважністю відповів Я розумію. Ну що ж, ви вгадали? Ви шпигун? Я, агент влади. Ваше ім'я Жавер. Анжельрас подав знак чотирьом носильникам, і вмить, перша ніж жавер устиг обернутись, його схопили за комір, звалили на підлогу, зв'язали, обшукали. У нього знайшли маленьку круглу картку між двома скельцями, на якій з одного боку був вигравіюваний герб Франції з написом Догляд і пильність, а з другого посвідчення. Жавер, інспектор поліції, 52 років. Внизу стояв підпис тодішнього префекта поліції Жіске. У жавера знайшли ще годинник і гаманець з кількома золотими монетами. І годинник і гаманець йому залишили. В глибині кишені для годинника намацали папірець в конверті і витягли його. Анджель Рас розгорнув папірець і прочитав такі п'ять рядків, написані власноручно префектом поліції. Виконавши доручення політичного характеру, інспектор Жавер спеціальним дослідженням мусить перевірити, чи дійсно злочинці мають свою агентуру й на правому березі сени біля Єнського моста. Обшукавши жавера, його знову поставили на ноги, скрутили йому руки за спину і прив'язали посеред нижньої зали до того славетного стовпа, що колись дав назву ресторанчиковій. Гаврош, який був присутній при цій сцені, і усе схвалював мовчазними кивками голови, підійшовши до жавера, сказав Сьогодні миша зловила кішку. Все відбулося так швидко, що люди на вулиці дізнались про це лише тоді, коли все було скінчено. Жавер навіть не крикнув. Побачивши його прив'язаним до стовпа, Курфейрак, боссюе, жолі, комфер та інші, що були на барикадах, прибігли подивитись. Притулившись спиною до стовпа і зв'язаний так, що не міг поворухнутись, жавер підвів голову з спокійною сміливістю людини, яка ніколи не брехала. Це шпигун, сказав Анжель Рас. і, звертаючись до жавера, додав Вас розстріляють за дві хвилини перед тим, як барикаду буде здобуто. Чому не зараз же? найбільш владним своїм тоном спитав жавер. Ми заощаджуємо порох. Тоді покінчіть зі мною ножем. Ми судді, шпигуни а не вбивці. відповів красень Анжоль раз. Потім він покликав Гавроша. А ти повертайся до своєї роботи. Роби, що я тобі казав. Іду. крикнув Гаврош, але, виходячи уже з кімнати, зупинився і промовив. До речі, ви дасте мені його рушницю. Я залишаю вам музиканта і забираю його кларнет. Гамен по військовому віддав честь і весело прийшов крізь виїмку у найбільшій барикаді. Розділ восьмий кілька знаків питання з приводу так званого кабюка. Який, може, й не був кабюком. Трагічна картина, що її ми збираємось намалювати, не була б повною, і читач не побачив би в правильному світлі великих хвилин соціальних пологів і народження революції, де до судом домішується зусилля, якби ми в нашому нарисі обминули один інцидент епічний і жахливий, що стався майже зараз після того, як пішов Гаврош. Натовп, ми знаємо, росте, як грудка снігу, котячись вулицями, він обростає новими людьми, і ці люди не питають один одного, звідки хто з'явився. Серед перехожих, які приєдналися до групи, керованої Анджоль Расом, Компфером і Курфейраком, був один чоловік, подертій на плечах курці насильника, який жестикулював, лаявся і мав вигляд якогось дикого п'яниці. Цей так званий кабюк. Зовсім проте невідомий, навіть тим, що запевняли, ніби знають його, дуже п'яний або, принаймні, удаючи з себе п'яного, сидів разом з кількома іншими за столом, який витягли з ресторанчика. Підпоюючи своїх компаньйонів, цей кабюк, здавалось, замислено розглядав великий будинок у глибині барикади, п'ять поверхів якого домінували над цією вулицею і фасадом виходили на вулицю Сен Дені. Раптом він скрикнув. А знаєте, товариші, стріляти треба було б з того будинку. Коли ми стоятимемо там біля вікна, тоді дідька лисого хтось зможе пройти вулицею. Воно так, але будинок зачинений, зауважив один з його компаньйонів. Постукаймо. Нам не відчинять. Зламаємо двері. Кабюк підбіг до дверей, біля яких висів дуже масивний молоток, і постукав. Двері не відчинились. Він постукав ще раз. Жодної відповіді. Він постукав утретє та сама мовчанка. Є там хтось. гукнув кабюк. Жодного руху. Тоді кабюк схопив рушницю і почав бити в двері прикладом. То були склепінчасті старі, вузькі, солідні дубові двері. Ще й оббиті зсередини листовим та арматурним залізом справжні ворота фортеці. Удари прикладом струшували будинок, але двері не піддавались. Імовірно, про те, що мешканці будинку стривожились, бо на четвертому поверсі освітилося і відчинилось квадратне слухове віконце, а потім у ньому з'явилася свічка і розгублене, налякане обличчя сивоволосого швейцара. Кабюк перестав стукати. Що бажаєте, ви, пане? спитав швейцар. Відчини, сказав кабюк. З цього не можна, панове. А ти ж таки відчини. Неможливо, панове. Кабюк узяв рушницю і націлився в швейцара. Але він стояв унизу, було темно, і швейцар не бачив нічого. Ти відчиниш? Н ні, панове. Ти відмовляєшся? Я відмовляюсь, любі мої па. Швейцар не закінчив. Пролунав постріл. Куля ввійшла йому під підборіття і, прорізавши яремну вену, вийшла крізь потилицю. Старий осів, навіть не зітхнувши. Свічка впала й погасла, і видно було тільки нерухому голову на підвіконні та білий дим, що підіймався до даху. Ось! Сказав кабюк, стукнувши в брук прикладом рушниці. Не встиг він вимовити цього слова, як відчув, що на його плече впала рука, важка, мов орлина лапа, і почув голос, який говорив На коліна. вбивця обернувся і побачив перед собою біле, холодне обличчя Андраса. В руці андрольраса був пістолет. Він прийшов на звук пострілу. Вхопивши лівою рукою комір блузи, сорочку й шлейки кабюка, Анжерас повторив На коліна. Владним рухом слабкий на вигляд двадцятирічний юнак зігнув, мов очеретину кремезного, дужого кабюка і поставив його навколішки в грязюку. Кабюк намагався опиратись, але його, здавалось, тримала якась надлюдська сила. Блідий, з відкритою шиєю. Розпатлений Анжоль Рас з його жіночим обличчям мав щось спільне з античною фамідою, розширені ніздрі, опущені очі надавали його суворому грецькому профілові того виразу гніву та того виразу невинності, який, на погляд давнього світу, личив правосуддю. Прибігли всі, хто був на барикаді, і стали півколом на певній відстані почувши безсилля слів перед тим, що їм доведеться зараз побачити. Переможений кабюк більше не опирався І тремтів усім тілом. Анжель раз пустив його і вийняв свій годинник Думай або молись, сказав він. Маєш одну хвилину. Пощадіть. пробурмотів убивця, потім похнюпився і прошептав кілька нерозбірливих прокльонів. Анжоль раз не зводив очей з годинника. Коли минула хвилина, він поклав годинник у кишеню, потім узяв за волосся кабюка, який, виючи, притискався до його колін і приставив дуло пістолета йому до вуха. Багато хто з цих безстрашних людей, які так спокійно піднялись на цю небезпечну справу, одвернули голову. Пролунав постріл, убився на брук. А анжольраз випростався й озирнувся навколо своїм переконаним та строгим поглядом. Викиньте це за барикаду. штовхнув він труп ногою. Троє чоловіків підняли тіло негідника, що билося ще в останніх конвульсіях, і перекинули його через меншу барикаду в провулок Мондетур. Анжольрас стояв замислений. Невідомо, який величний морок. Оповивав його страшну душевну ясність. Раптом він підніс голос. Запанувала мовчанка. Громадяни, сказав Анжель раз. Те, що зробив цей чоловік, страшне, а те, що зробив я, жахливе. Я вбив його тому, що він убив. Я мусив зробити це, бо в повстанні повинна бути своя дисципліна, убивство тут. Злочин більше, ніж десь в іншому місці. На нас дивиться революція. Ми священнослужителі республіки. Ми жертви обов'язку і не повинні робити так, щоб нашу боротьбу обмовляли. Ось чому я судив і засудив на смерть цю людину. Змушений до такого вчинку, але ненавидячи його, я судив і самого себе. І ви зараз побачите, на що засудив себе я. Слухачі стригнулися. Ми розділимо з тобою твою долю. крикнув Курфейрак. Гаразд, сказав Рас. Ще одне слово. Страчуючи ту людину, я скорявся необхідності, але необхідність це потвора старого світу. Необхідність зветься фатальністю. Але закон прогресу вимагає, щоб потвори зникали перед ангелами. А фатальність перед братерством. Момент тепер не підходящий, щоб вимовляти слово Любов. Але дарма я вимовляю і прославляю його. Любове, ти маєш майбутнє. Смерте, я користуюся тобою, але я тебе ненавиджу. Громадяни, в майбутньому не буде ні мороку, ні пострілів, ні хижого неудства, ні кривавої помсти. А через те, що не буде більше сатани. Не буде й Михаїла Архангела. В майбутньому ніхто нікого не вбиватиме. Земля сяятиме, люди любитимуть. Настане громадяни день, коли все буде згода, гармонія, світло, радість і життя. Настане, і ми незабаром помремо для того, щоб він настав. Анжель раз замовчав. Його губи чистої дівчини стиснулись. І він трохи часу нерухомо, мов мармурова статуя, стояв на тому місці, де пролив кров. Його недвижний погляд змушував всіх навколо говорити пошепки. Жан Прувер і Компфер мовчки потискували один одному руки і, тулячись один до одного, із захопленням, змішаним зі співчуттям, дивлячись на цього серйозного юнака, ката й священнослужителя, світлого як кристал. І твердого, як скеля. Скажемо зараз, же, що пізніше, після бою, коли трупи вбитих віднесли до моргу й обшукали їх, у кабюка знайшли картку агента поліції. Автор цього роману в 1848 році мав у своїх руках спеціальний рапорт з приводу цього, адресований префектові поліції і датований 1832 роком. Додамо, що коли вірити дивному, але ймовірно, і безпідставному поліцейському переказові, Каб'юк це клаксу, безперечно, лише що після смерті Каб'юка про клаксу перестали говорити клаксу, зник безслідно, він нібито злився з невидимим, життя його було пітьмою, його смерть оповита мороком ночі. Вся група повстанців переживала ще хвилювання від цього трагічного судового процесу, так швидко підготованого і закінченого, коли Курфейрак побачив на барикаді юнака, що питався в нього про Маріуса. Цей хлопець, в якого був сміливий і байдужий вигляд, як тільки настала ніч, приєднався до повстанців.